Ну так, зрозуміло. І хочеться, знаєте, ще про інші питання поговорити. Зокрема, ті, що обговорюють активно зараз у соціальних мережах, бо вони досі гудуть після посту військового 56-ї мотопіхотної бригади Сергія Гнізділова, який публічно оголосив, що самовільно залишив частину. Зробив це, як каже, щоб привернути увагу до відсутності реальних термінів служби в умовах воєнного стану. Він, до слова, воював з 2019 року. От на вашу думку, чи вірно він вчинив, тому що думки військових ветеранів тут різко розділилися. Одні розуміють вчинок Гнізділова, інші засуджують. Як ви, зокрема, до цього ставитесь? І чи дійсно зараз питання строків служби стоїть, ну, дуже гостро, і у військових просто вже уривається терпець? Дивіться, для того, щоб сказати, що я розумів або там не розумів вчинок Сергія Гнізділова, мені потрібно відслужити в Збройних силах стільки ж, скільки і він. Я зараз в Збройних силах з 25 лютого 22-го року, тобто трохи більше, ніж 2,5 роки, а він служив 5. І мати моральне право там казати про те, що я його розумію або не розумію, я буду десь приблизно навесні 2027 року, після 5 років служби. Зараз я за собою такого морального права не відчуваю. Чи є це ще поганим вчинком? Ну, безумовно, є, і більш того, це передбачена карна відповідальність. Але ми повинні визначити, що саме ми обговорюємо, саме Сергія Гнізділова або проблему всередині Збройних сил, через яку, наскільки я розумію, кількість СЗЧ може рахуватися десятками тисяч. Так, він якраз таки її підсвітив. Це настільки цікаво, що дійсно багато військових підхопили цю тему. Отже, проблема дійсно гостра виходить, так? Ну, дивіться, за останні 2,5 роки, мені здається, в суспільстві відбулися певні трансформації. По-перше, війна перестала сприйматися як якась екзистенційна загроза життю. Суспільство навчилося жити поруч з війною, її не помічаючи. От я зараз у відпустці, відпустка моя закінчується 27 вересня, я повернусь в бригаду, і я міг за ці 2 тижні багато спостерігати навколо себе. Мені здається, що українське суспільство навчилося жити, не помічаючи війну. І, зокрема, це має прояв в тому числі в тому, що українські бригади, вони недоукомплектовані. Ну, тобто, в моїй роті десь приблизно 45 вакансій зараз. Угу. От. І це який відсоток від загального? Треба ну, десь приблизно 40%. Я ще міг би поповнити. Ну, тобто у мене рівень укомплектованості десь приблизно 60%. Треба розуміти, що підрозділи, які укомплектовані, скажімо, на 80-85%, бригада, і бригада, яка укомплектована, скажімо, на 50%, вони воюють дуже по-різному, і вони втрачають людей дуже по-різному. Бригада, яка від початку не доукомплектована і заходить у смугу виконання, вона втрачає більше людей, аніж якщо в бригаді було, скажімо, 80-85%. І коли військові дивляться на всю цю ситуацію, коли вони розуміють, що суспільство обговорює про те, що ужас, жах, буцифікація відбувається, як так порушують наші права і так далі, у військових народжується відчуття, що про них забули, що війна в нашій країні стала не справою усього суспільства, а справою, яку суспільство делегувало лише військовим. І через це накопичується втома, роздратування. Найгірша ситуація – це коли, знаєте, військові втрачають довіру до суспільства і втрачають довіру до держави. Я в цьому сенсі думаю, що СЗЧ, як масове явище, це скоріше симптом. Ми можемо кожен симптом засуджувати, але мені здається, що… А зараз це можна назвати масовим? Зараз це можна назвати масовим явищем? Я не знаю. Як багато взагалі випадків, ну, про які ви знаєте, зокрема? Дивіться, ну, тут взагалі не можна окремо військово запитувати про те, які випадки він знає. У нас в армії служить 1 мільйон людей. 1 мільйон людей. І та статистика, яка інколи з'являлася в новинах, вона свідчить про те, що рахунок йде на десятки тисяч. І тому, безумовно, СЗЧ – це дуже погано, тому що навантаження на тих хлопців, які залишаються на лінії фронту, воно зростає з кожним випадком СЗЧ.
Але мені здається, що і суспільству, і перш за все державі потрібно було б замислитись, чи є якась змога чинити якісь дії, які б не щонайменш призводили б до зменшення цих випадків. Можливо, по-перше, до укомплектованість бригад до якогось, я не знаю, 80% могла б трохи зменшити цей рівень навантаження, який відчуває сьогодні піхотинець або там люди інших військово-облікових спеціальностей десь у зоні виконання. По-друге, можливо, якщо, наприклад, держава не може дозволити собі демобілізацію або тимчасове звільнення в запас тих людей, які там вже там від початку повномасштабки служать, ну добре, але давайте держава просто скаже це в голос, хлопці. Ну там це пов'язане з такими-то і такими-то ризиками, тому зараз не можемо дозволити, але дивіться, можемо що вам запропонувати? Доукомплектованість бригад. Я не знаю, щоб усіх у вас була можливість сходити у відпустку впродовж календарного року. Там, я не знаю, ще якісь речі. Тому що, коли ми обговорюємо про те, що у нас є симптоми в армії, і ці симптоми, безумовно, є ознакою, ну, взагалі, вони їх треба засуджувати, тому що це звичайний вихід. Але симптоми самі по собі – це ознака того, що щось відбувається не дуже добре. І якщо, наприклад, ми далі будемо не привертати увагу до випадків СЗЧ, які відбуваються в Збройних силах, до не звертати увагу на те, чим вони спровоковані, ну, мені здається, що 2025 рік може стати роком дуже серйозних випробувань для усієї країни, саме через те, що армія буде відчувати цю пропасть між собою і суспільством, пропасть між собою і державою, і відчуття буде кріпнути, що армія, так, знаєте, на самоті, сама по собі. Мені здається, в умовах нашої повномасштабної війни, яку ми інколи там, не знаю, дехто називає вітчизняною, дехто війною за незалежність, ось таке відчуження, воно є дуже небезпечним. Ну так, можливо, один з виходів якраз таки демобілізація, про яку ви почали говорити. І от, зокрема, ну хтось воює з початку повномасштабного вторгнення, а хтось з 2014 року. І тобто, ну хтось підписав контракт, а хтось не знає реальних термінів. І от, зокрема, ветеран Масі Наєм каже, що строки служби мають бути давно визначені, але не будь-якою ціною, чи просто розвернувшись і пішовши в СЗЧ. На вашу думку, питання демобілізації варто піднімати вже зараз? Чи це наразі просто неможливо виконати? Бо депутати також кажуть, що ніким буде заміняти. То що робити з цієї ситуації? Який вихід? Ну, насправді демобілізація і справді виглядає зараз не дуже реалістично через декілька речей. По-перше, потрібно зібрати, я не знаю, скільки, 200-300 тисяч людей для того, щоб змінити тих, хто доєднався до армії, скажімо, там, в 22-му році. По-друге, їх треба пропустити через навчальні центри, які і зараз вже переповнені. Тобто це теж займе час. Ну і по-третє, вже потім дати можливість новачкам послужити разом з тими людьми, у яких є певний досвід, для того, щоб вони встигли цей досвід передати. Тобто я навіть не знаю, не дуже уявляю, чи можна було фактично здійснити демобілізацію, і скільки б на цей процес потребував би часу, враховуючи те, що суспільство, як ми вже говорили, у нас не дуже, ну, не дуже хоче вдягати піксель, от, і вважає ознакою патріотизму просто писати в соцмережах «Вірю в ЗСУ». Але розумієте, є деякі речі, які армія потребує тут і зараз. Ну, доукомплектованість бригад. От справді, навіть без теми демобілізації, домобілізація військових частин – це та необхідна історія, яка потрібна Збройним силам ще вчора, ще позавчора. А що тут потрібно зробити, на вашу думку? Які шляхи вирішення цього питання? Ну, з одного боку, навести лад в ТЦК.
прибрати когорту недоторканих призовників. По-друге, дати ТЦК більше можливостей для того, щоб цивілізовано кликати людей на військову службу. Тому що зараз, наприклад, там ТЦК відправляє комусь повістку, людина її викидає в смітник і далі живе. І за це там полагається, якщо я не помиляю, штраф. А якщо, наприклад, людина з армії піде в СЗЧ, їй полагається від 5 до 8 років позбавлення волі. Це якраз до нашої розмови про те, чи справедливі правила для усіх в нашій країні під час активної фази бойових дій. Тому мені здається, що, по-перше, наявність політичної волі, тому що тема мобілізації є не дуже популярною серед суспільства, і тому політики намагаються її оминати, в тому числі в своїх розмовах. А по-друге, можливо, це могло б бути, зокрема, і перегляд відповідальності за нехтування мобілізацією. Тому що мені здається, що сьогодні багато людей уникають мобілізації, тому що вважають, що сплата за уникання мобілізації є такою, що вони без проблем можуть потягнути.